коли ми потрапляємо в лікарню, ми ж говоримо, що це ж я впала в погріб, ще щось видумуємо. Бо соромно ж сказати, звідки в тебе черепно-мозкова травма. Коли ти з цим стикаєшся, по-перше, ти не віриш, що це трапилось саме з тобою. По-друге, тобі нікому про це розказати. Якомога довше ти намагаєшся це заховати від людей, тому що пишаться то нічим. Люди ж то бачать, особливо коли в тебе з'являються якісь там синці, або коли чули, бачили, проходили мимо. І потім після цих всіх випадків, звичайно, він вибачався, звичайно, він вбачав свою провину в цьому. Але ці конфлікти, коли ти вже боїшся, ти прислухаєшся до фірточки, як вона клацає. По тому, як відчиняються двері чи повертається ключ, ти розумієш, в якому стані прийшов твій чоловік. В моїй родині було все. Був будинок, чоловік, було господарство. Але приходить такий момент, коли ти відчуваєш, що це вже все. На той момент мені було йти нікуди. Ну, взагалі нікуди. Уже не було батьків. Уже не було будинку батьківського. Уже в тебе є тільки твоя сім'я. А страшно за завтрашній день. І просто вже, мабуть, втомилася. І я тоді знайшла вихід. Я знайшла хату, бо в селі, в якій не жили ніхто вже 12 років. В будинку не було світла, не було печі, все заросло бур'яном. Це було кінець жовтня, початок листопада, така холодна погода. Я заходжу, а в великій кімнаті з-під плінтуса росте вишня. Ну, такий, знаєте, такий пагін з листями ще. Листя вже немає на вулиці, а листя є от на цьому. Я дивлюсь, вишня. І так багато сонечок літало іменно по тому будинку. Привезла дров. Було спочатку складно. Той самої води не було аж на сусідній вулиці з бетоном. Було складно, але не знаю, на той момент я була вдячна Богу за те, що в мене є криша над головою. А оце місце, на якому ми з вами зараз знаходимося, я називаю місце сили. І коли був розпач, ти не могла вирішити якесь питання по роботі, душа боліла за своє життя. Я виходила саме сюди, на край свого городу, і вдивлялася в оту даль. Це справді надихало на вірші, це надихало на роздуми. І я могла півгодини, годину стояти і просто дивитися на луг, на річку, на ліс. І це якось, не знаю, мені це допомагало. Оксана розповідає, з проблемою насильства в сім'ї залишаєшся один на один. Звернутися по допомогу нема до кого. Тут Оксана прожила 6 років. Потім вийшла заміж і виїхала із села. Це вже 5-й рік заміжня. І все чекаю від чоловіка, коли ж почнеться. Тепер у своєму старому будинку Оксана планує створити мистецький простір для людей, яким потрібна підтримка. 10 років вона працювала сільським головою, вчора закінчилася її каденція. Цього року жінка свою кандидатуру на вибори не виставляла. Тепер в неї інші справи. Оксана Мороз – член спілки поетів і письменників. Нещодавно випустила збірку віршів «Поетичні світлини». Готує фотовиставку, на сторінці у Фейсбук викладає свої вірші та світлини. Співпрацює з громадською організацією «Ліга жінок Сумщини», де займається реабілітацією жінок, постраждалих від насильства в сім'ї, використовуючи свій власний досвід. Поки ти сама не вирішиш, що з тебе досить, за тебе цей вибір ніхто не зробить. Оксана каже, жінкам потрібно місце, де вони могли б сховатися від сімейної агресії, переночувати, поспілкуватися з психологом або юристом. Створити таке місце у Сумах намагається громадська організація «Ліга сучасних жінок». Її представниця Людмила Пономаренко каже, що в більшості українських міст працюють засекречені притулки. А на Сумщині жінці сховатися від домашнього насильства ніде. До нас все частіше звертаються жінки з проханням надати їм притулок, врятувати, як говорять вони, від ситуації домашнього насильства, і їм просто нікуди йти. Ті, хто скоюють насильство, вони достатньо часто не мають меж в пошуці постраждалої людини, не мають меж в істопів, да, в тому, щоб здійснювати це насильство. Ми розуміємо про те, що кожен раз фізичного особливо насильства він може бути останнім, і тому, звичайно, те, що це є заклад, котрий про розташування якого знають лише визначене коло осіб. Це дуже важливо, це першочергове, на чому ми наголошуємо, і що так має бути.
Ліга сучасних жінок звернулася до депутатів міської ради з проханням створити в місті притулок для осіб, постраждалих від домашнього насильства.